Привіт, друзі! На зв'язку Ростислав Романів. І знаєте, сьогодні буде приємна для мене новина. І сподіваюся, для вас також, бо я там трошки цінного контенту. Я в своєму житті ні разу не був за межами кордону України. І знаєте, це відчуття таке, коли ти ніколи не був за цією межею, яка, в принципі, є близько. Ти можеш в будь-який момент взяти і зробити крок і поїхати. Але на допомогу мені приходили відмазки. Мені приходили відмазки, які руйнували бажання побувати за кордоном. І знаєте, світ подавав таку вплівку, типу, я підприємець, в мене є фактично продукти, які продаються в Україні, мені треба приділяти їм багато часу. Це просто виносило те, що я постійно переносив поїздку. І ось 24 роки я вперше побував, от зараз я знаходжуся в Перемишлі, в красивому місті з усміхненими людьми, незважаючи на погоду. Ось, я зараз направляюся до класного мосту в місті Перемишль. Тут дядько косить траву, я думаю, щоб мене не перебувало. Які в мене перші враження? Знаєте, коли я заїхав сюди, вибачайте, може труситись камера. Коли я заїхав сюди, я зразу побачив польські надписи, так? І побачив курс, а саме курс гривні. Тут зараз щось він був 0,15, 0,16, тобто злотих за, я навіть не знаю за скільки. Ось, ну тобто він такий дуже-дуже маціпунький. Ось, давайте, щоб я не відволікався, вам, напевно, цікаво, що тут відбувається. Тобто по цінах я приємно вражений. Тут можна дуже добре похарчуватися буквально за 15 злотих, якщо будь-де, навіть якщо ви приходите там в Макдональд, чи ви приходите в якийсь бургершоп, чи можливо в якийсь ресторанчик. Хоча я дуже тут не бачив багато ресторанів, на що мене трошки здивувало. Я думаю, знаєте, моє хобі, та я люблю високі ресторанчики, де можна дивитись з них на все місто. Я спеціально приїхав у центр і зараз шукав, поки що я його не знайшов. Не хочу говорити, що тут його немає, я думаю, що просто мені не вдалося його знайти. Так що відбувалось? Тобто я зрозумів, що в мене є бар'єр, який я не подолав, і така плівка, яка відштовхувала мене, відштовхувала від реальності, так би мовити. Тому що не побувати хоч раз за межами кордону і щось говорити про це безглуздо. Я завжди дивився там серіали, фільми, тобто за меж кордону. І ні разу не був. Весь час був прив'язаний до України. І якщо у тебе, друже, є десь якісь шаблони, якісь стереотипи, переконання, що тобі, наприклад, не вдасться виїхати, чи тобі, в принципі, не потрібно, не цікаво, ти і так все бачиш, так все знаєш, то я рекомендую тобі зробити ривок. Знаєш, цей ривок, він просто запалює зсередини. Запалює те, що я постійно говорю в своїх мотиваційних роликах. Це такий ролик буде під блог. Я думаю, що якщо ти будеш робити крок, перетнеш хоча б один кордон, який тебе оточує, ти відчуєш це все багатство, красу внутрішнього свого світу. Тому що саме тут ти бачиш купу нового. Я прийшов, для мене там польська мова, вона, в принципі, зрозуміла. Я навіть деякі слова можу там сказати. Бардзо дєнькі. Ось. Але фішка, знаєш, в чому? Що ти приїжджаєш сюди, купа усміхнених людей, купа людей, які спілкуються на іншій мові, інші ціни, інші продукти. Тобто це все так активовує, я аж такий фу-ху, отримую запал, реально. Тому, якщо в тебе є якісь стереотипи, не хочеться поїхати, рідні не відпустять, чи можливо мені там треба якісь зробити кроки, ще в Україні тоді я поїду. В мене це тривало близько, з 18 років я думав вже собі про поїздку. Я постійно переносив, і це не тільки в Європу, я думав в Америку, думав в Єгипет махнути, думав, в Китай це божевільна ідея, звісно, для мене, але також хочу поїхати. Дякуючи, до речі, Оресту Зубу, дякую тим людям, які вселили в мене таку впевненість у
красоті тревелінгу, у тому, що тревел відкриває дуже багато-багато емоційних внутрішніх явищ. Тобто робиться така стихія, буря, і я тепер буду її направляти у підприємницьку діяльність. Але що я можу сказати? Це відчуття, яке передати дуже важко. І все залежить від того, як ми захочемо і наскільки ми будемо зацікавлені в тому, щоб покинути ту зручну для нас територію комфорту. Давайте я ще раз так прокручу, покажу. Тут місто, до речі, має дуже класні верхи будинків. Я не знаю, чи вам буде видно. Ну, поки погляньте. Ось. А, і ще отут красивий міст. Я по ньому якраз йшов і з вами розмовляв. Мені він також сподобався. Я дуже хочу зараз піти і присісти в ресторан, попити запашну латте з польським, приємного апетиту, так? Як сказати по-польськи, я не знаю. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, я буду вдячний, і це для мене буде щось нове, і я вивчу це слово. Ось, що тут відбувається? А, оцей міст, що я вам хотів показати, дивіться. Ну, хіба не краса? Хоча таких мостів в Україні я ще не бачив, але є тут ще краще. Я залишу це на завершення, щоб вас трошки так помучило. Що ж це такий красивіший міст за ті всі, що ми бачили, так? Він, звісно, не американський, який займає дуже велику площу і виглядає просто вау. Тут вони такі маленькі і красиві. Ось, це точно в них є. Тому давайте так, я продовжую, зараз йду шукати ресторанчик, а потім до вас долучуся. Зразу видно, що експертні роботи проводять експерти. У нас це переважно купа майстрів і один головний, який всі на них кричить. Тут одна машина, декілька майстрів, і вони постійно в роботі. Ну, тобто, поки я тут знаходився, вони працювали і один одному допомагали. Своєрідна синергія. Випадковість? Можливо. Рухаємось далі. Друзі, ви не повірите, але я знайшов навіть, мені здається, краще, ніж великий високий ресторан. Дивіться. Це пекарня і вигляд зсередини, ну, просто затишний. Я туди зараз зайду і подивлюся, що там є, що можна взяти, щоб ви вже також були в курсі. Що ж, друзі, все-таки зайшов я сюди, в цю дуже класну пекарню, і вибрав собі ось такі страви. Не назву це стравами, але так, щоб сито перекусити, я думаю, мені буде цього достатньо. Ви, напевно, задаєте собі запитання, і скільки це тут коштує, так? От за цю піцу з салямі я дав близько 2 злотих, тобто це на гривні 12 гривень. Сік 3 злотих, це виходить 18 гривень. Як мені казав продавець, це натуральний сік, ви бачите, натурал сок. Я ще такого не пив, тому мені треба загадати собі бажаннячко. Ось, а цю штуку я дав майже 6 злотих. Так, ні, брешу, майже 5. Я дав за неї 4,50. Апетитно виглядає, знаєте, і можете мені побажати приємного апетиту. Я буду вам дуже вдячний. Після того я хочу ще трошки прогулятися і покажу вам, як виглядає премершель в центрі. До зустрічі. Ну що, друзі, я смачно перекусив у цьому закладі, де роблять випічку. Чесно, цей бургер, який я брав, вони називають його жовтим сиром. Не знаю, наскільки він там класно не підігрітий, мені не сподобався, він був холодний. А я люблю все тепленьке, і в тому числі і каву. Ну, в принципі, каву я ще не пив, тому я розраховую знайти заклад. Зараз я, до речі, в центрі, можете дивитися заді мене. Центр Перемишля. Буде слайд десь. А каву хочу попити в затишному ресторанчику наверху. І, до речі, знаєте, тут так приємно знімати відео, всі так усміхаються, дивляться класно, тобто. Ну, можливо, це я якось себе так налаштував, не знаю. Ну, факт в тому, що я зараз хочу з вами ще підняти таку тему по жадності. Чесно сказати, я дуже був жадний для себе.
Ну, це мені допомогло, звісно, я назбирав кошти для відкриття перших своїх проєктів. Це така навіть не жадібність, а педантичність до збирання грошей. Вона мені допомогла це зробити, але був потім вже перегин, тобто перевал такий. І коли я собі щось хотів купити, кудись поїхати, я постійно казав, ні, не варто, давай вкладемо. Тобто, ну, я маю на увазі діалог з собою, коли його проводив. Так само і в сім'ї я не сильно займався таким класним фінансуванням, що, тобто, ну, старався якось збирати це, накопичувати все, так? Не було такого, що ми там могли собі кудись поїхати, гарно відпочити, та й, в принципі, дружині також цього не треба. Ось, ну, що далі? Тоді цей період жадності, він коли переростає в фанатизм, робиться те, що йдуть втрати. Втрати йдуть, якщо, наприклад, не цілимось на фінанси, та, вони йдуть в тому числі, що ви починаєте якби педантично відносити, зберігати, ще накопичувати. Це круто, але потім рано чи пізно чомусь воно виходить навпаки, вони десь пролазять крізь пальці, тобто, знаєте, як пісок. У мене було багато моментів, коли я там назбирав суму і зразу пішов, проінвестував проєкт. Були моменти, коли я, наприклад, назбирав і потрішки інвестував тут, але все рівно вони всі просідали. Я розумію, що це робиться заради того, щоб будуватися як особистість, як бренд, але невже не можна було себе хоча б хвалити за те, що ти заробив ці гроші, брати якусь частину, що собі купувати, робити якісь поїздки, тревели. Тобто, дивлячись на людей, які подорожують, я тепер просто захоплююсь ними, вони круті. Тому що, ну, це нове відкриття, це відкриття того внутрішнього світу, який дозволяє далі діяти, далі рухатись, тому що ти бачиш щось по-інакшому, щось по-новому. До речі, в Пшемишль, да, він недалеко від Львова. Відносно недалеко, так? Але тут дуже багато різних штук таких цікавих, що я просто захоплююсь. Ви прикидаєте, я їду по дорозі, і там такі стоять штуки, які звук заглушують. Я був просто шокований. Для мене це дивно, бо уявіть собі, що у Львові на кільці би поставили такі вікна на 3 метри вверх пластикові, щоб шум машин не попадав в будинки, які стоять довкола. І пилюка, напевно, також. Ну, це ж здається безглуздо для львів'ян, правда? А тут така штука є. О, до речі, дуже красивий храм. Поки я до нього йду, ще зараз завершу тему на рахунок того, щоб любити себе і інвестувати також в себе. Підтримуйте себе, дозволяйте собі, побалуйте себе. Завдяки моїй минулій, ну, точніше, колишній дружині я трошки активувався і витрачав потім кошти на, ну, на вбрання, на одяг, для того, щоб якось винагороджувати себе. Але в всіх інших штуках, де я міг сам контролювати все, то, уви, в мене все було дуже жадібно. І після цього почало все рухатись не в ту сторону, що потрібно. Коли я зафіксував, я зрозумів, треба зупинити цей прилив жадності, тому що вона не призводить до того, щоб я хотів. Ну, тому що як можна проаналізувати, чи добре я роблю, чи ні? Та подивитись назад, побачити все, а тоді робити цей висновок. Тепер я зроблю висновок, що жадібність, вона дуже часто руйнує. Руйнує і грець. Так. Ага. Ось, я хотів вам показати, дивіться. Не знаю, чи так буде видно, я спробую підійти ближче. Ось так. Не захопив, бо там були малюнки такі класні, можливо, ви їх побачите. Не хочу переключати камеру, щоб кадр не переривати. Ну, тобто, краса вона присутня. До речі, ще є якісь... Ага, тут можна ближче підійти. Давайте, друзі, я підійду ближче і покажу вам. Він захоплює, знаєте, трішки моторошно навіть, але є захоплення. І тут, до речі, в центрі міста собі спокійно їздять авто. Круто просто. Просто круто. До речі, автівок тут дуже мало. І про корки, ну, напевно, люди тут не знають, що таке корки. Чи, можливо, я ще не застав цей момент. Ну, чомусь так. Не знаю, можливо, всі ходять пішки. Ну, але, судячи по
кількості, а в то не всі. Акордів все рівно нема. Так що, сам прикол в тому, що я хочу вам показати ще ніст на завершенні цього відео, як я обіцяв, тому я зараз крокую до нього. А зараз ви собі зафіксуєте момент, що відключаєте жадність, якщо ви десь там випадково жадні, можете написати, до яких результатів там за 3 роки призвела вас та жадність. Та? Це буде такий своєрідний самоаналіз. Напишіть в коментарях, хочете, пишіть мені особисто, будемо спілкуватися. Якщо ви скажете, ну я інвестую в себе, в свій розвиток, звісно, треба виділяти на це відсоток, а не бабахати всі суми, які потім, ну, не знаєш, чи вони піднімляться, чи не піднімляться, ти все рівно все інвестуєш, ставиш це на один кон. Звісно, це може вирости, як в частині моїх проєктів, а може просто, як в іншій частині, не вирости. Тобто, проєкти не були прибутковими. Тому одне, що буде прибутковим, це самонавчання. Тобто, коли ви навчаєтесь, інвестуєте в себе, хвалите себе, любите себе, задовільняєте своє его, тоді ви будете задоволені. І діяти далі вам захочеться, розумієте? Просто ви захочете далі діяти. А це буде круто. Я, друзі, я можу вам ще показати одну штуку. Дивіться, що я знайшов. Такого класного мішку. До речі, тут така бруківка прикольна. Дивіться. З річкового камню, напевно. Так. Ну і руйнуйте бар'єри, тому що така стінка, яка формується в нас, там не хочу, не поїду, можливо, потім. Живете один раз, друзі. Так. Ба-бамс! Мішку, якого обливають фонтаном. Ну, отак. До речі, там десь була класна будівля. А, ось вона. Так, вона, до речі, дуже класна. Ось фонтан. Можна навіть вийти селфі зробити. Потім попробую. Попрошу відеооператора, щоб зробив мені селфі з відео. О, буде крутий! Друзяки, я вроді знаю, куди йти до мосту. З вами поки не прощаємось, рухаємось далі. Кадр перемикається. Друзяки, і знаєте, що переді мною, а переді мною цей міст, який я хотів вам показати. І якщо ви були слухняні впродовж цілого відеоролику, залишали коментарі, які ми потім будемо обговорювати, ділитись досвідом, то ви побачите цей міст. Якщо ж ви були неслухняні, тоді вам не можна дивитись на нього. Хоча здалека він виглядав більш привабливішим, як би так мовити, так? Що правдиво, дивіться, як на мене люди дивляться, так круто! Є! Таке приємне відчуття, коли вони йдуть і дивляться, і усміхаються. У Львові, коли дивляться, вони типу так. Ще один блогер. Я жартую. По-різному реагують різні люди, тобто, ну тут більшості усміхаються. От, до речі, заді мене цей був міст такий крутий, я вам забув показати. Тут, коротше, мостів багато, і я ж на якусь річку натрапив, не знаю, що це за річка. Ну, але просто, просто шикарно. Шикарно, друзяки. Річка клас. Чисто біля неї так. Ось, можете подивитися, я зараз йду попри цю річку. Вона дуже-дуже-дуже чиста. Дивно. Напевно, відчуває, що територія Польщі треба бути чистою. Все чисто, охайно. До речі, я так по звичці пройшовся по газоні біля попереднього мосту. І мені стало незручно, бо там ніхто не ходить. Я звик, що можна там скоротити шлях чи там ще щось зробити такого роду. Ага, дивіться, ну от ця краса здалека покажу. Зараз на неї піднімлюсь. Я не знаю, чи вам видно троси. Коротше кажучи, я потім подивлюся, бо я чогось в телефоні не бачу тих тросів, які тримають цей міст. Надіюсь, ви їх побачите. І, до речі, будиночки класні. Зацініть. На другій стороні. Бачите? Я думаю, що варто ще на них з вами подивитися. Так. Ага, і, до речі, щодо самого розрахунку, так, якщо тут робити. У мене взагалі подорож, вона є бюджетною. Тобто тут немає в мене великих витрат якихось там. І взагалі, я не знаю, тут хіба можна десь потратитись від якогось там
супер невідомих ресторанах, бо я жодного ресторану не знайшов, розумієте? Це просто... Це я не знаю, як сказати, коротше, ну, не знаю, напевно, круто для бюджетного туриста не знайти ресторанчик. Це, напевно, ж круто. І хоча я був в центрі. В центрі Премишлю, друзі! Так, в мене муха якась рухнула. От. Тобто, все про все. Зараз проїхатись вам в Перемишль, треба мати візу. Треба мати закордонний паспорт спочатку, так, щось я зразу з візою, так? І треба мати хороший настрій. Мати селфі-палку. Це обов'язково. Перевіряй, до речі, на границі, чи у вас є селфі-палка. Якщо немає, то, ймовірно, щось пропустять. Невелик. Я жартую. Треба мати, значить, паспорт, візу, хороший настрій і злоті в кишені. Ну і, звісно, гривні також при собі треба мати. Як правило, треба показувати їх на пункті, тобто. Ну, щоб ви розуміли, їм треба також бути впевненими, що ви будете мати за що жити, де ви будете брати гроші. Ось, тому треба з собою мати в кишенькових, ну, не знаю, гривень десь так. 3000, напевно, або 1500. Друзі мені підкрикували, так круто просто. От, ну, якби, не знаю, вікна школи вже, ну, університет, напевно. Але вони круті, тобто такі, уху! Так. Ну, і злоті маєте з собою, якщо ви будете десь ночувати. Не знаю, як Орест каже, або інші люди, які подорожують, що не варто, типу, бронювати зразу собі житло. А треба знайти його вже в місті. Типу, коли ти йдеш, тобі десь подобається якийсь райончик, ти тут приземляєшся і кажеш, вау, я тут хочу бути. От, і такі моменти якось ще більше активовують тебе, як людину, що подорожує. А ну, давайте подивимось зараз. От сюди. Бачите, який це міст? Уху! Круто, круто. Річка збоку, річка збоку. Друзі, в мене тут чекпоінт, і прийшов один такий інсайт. Я нещодавно тільки знайшов інтернет. Знаєте, де це вдалося мені знайти? На кафе, яке знаходиться в заправці. Так, круто, правда? Ну, так тут, в принципі, з інтернетом не густо, хіба що в якихось кафешках, які потрібно шукати. І, можливо, десь є карта, про яку я не знав, що там знаходиться Wi-Fi. Я зайшов на заправку, в принципі, можна тут собі спокійно користуватись Wi-Fi. Я собі взяв трошки снеків, кави. І в даному випадку Wi-Fi, він буде обходитись вам тут недешево. Тому я вже маю запитання, якщо ви знаєте, що потрібно використовувати, які картки, наприклад, мобільного інтернету, там, де є 3G, або ж вони працюють по цілому світу, то, будь ласка, діліться в Ютубі внизу, в коментарях. Нам це буде дуже цінна інформація. Якщо ви десь щось дізналися, це справді буде круто. А, тому що доступ до інтернету хочеться, а коли його немає і шукаєш, це затрата часу. От такий інсайт. Продовжуємо. Все так яскраво, просто поглянь. Ти йдеш і все таке кольорове. Дивіться. О, тут фотосесія. Тут у нас фотосесія була. Так, а давайте поглянемо на цю красу. Хто знає, що за річка протікає в Перемишлі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені аж самому стало цікаво, що тут відбувається. Що за річка така чиста і красива, подивіться. І при чому зараз? Знаєте що? Осінь. Вона чиста, чистюнька. В Карпатах, до речі, не така чиста. Тому, якщо знаєте, напишіть.
хто дасть найбільше запитань у цьому відео, я подарую йому електронну книгу. Обережно цю книгу можна зробити з багатшим, будете замотивовані, будете діяти, будете рухатись. І спека буде йти не ззовні, а зсередини вашої душі. Оце основа. Тому чим більше коментарів, тим більше можливостей. Тим більше ми з вами поспілкуємося. Завжди раді спілкуватися з хорошими людьми, такими як ти, друже. Ну що, я пройшов цей міст, показую вам будиночки і далі йду собі гуляти. Але вже без вас. Як то кажуть, з вами добре, але без вас краще. Так? Дивіться. Що скажете? Так, нічого, біля річки. Вілла Ядвіка. І от вид в них з вікна. Нічого собі вид, правда? І я про це. Тому, друзі, ви побачили Пшемишль. Якщо у вас є якісь емоції стосовно цього міста, якщо ви тут побували, якщо у вас є попередні відповіді на запитання, пишіть в коментарях, поспілкуємося на зв'язку.